Дорогу зі Львова до пункту пропуску Раваруська розширять. У львівському геріатричному пансіонаті виявили порушення. Яка там ситуація? Західноукраїнський дитячий медичний центр у Львові отримав спеціалізоване медобладнання. Це ділянка дороги зі Львова до пункту пропуску Раваруська. 5 суток. А що можна ще сказати? Стоїмо, ждемо. Черга із вантажівок починається за 10 кілометрів до кордону. Дорога тут має по одній смузі в обидва напрямки. Вантажівки, що в черзі до пункту пропуску, займають одну з цих смуг. Треба або відстойники, або розширяти, щоб ми десь могли стояти в стороні, щоб не мішали. Одна полоса залишилась, як можуть розминатися? Звісно, розминається проблема. Дорога пролягає через Раваруську громаду. Дуже часто настоять великі черги великогабаритного вантажного транспорту. Вони деколи сягають за Добросин і майже до Жовкви. Це було від 20 до 30 кілометрів. Тому людям, автобусам, всім, хто рухається цією дорогою, потрібно обмежується рухом по зустрічній смузі, і коли на зустріч їдуть великий автобус, наприклад, і тір, вантажовий великий габаритний транспорт, вони не можуть розминутися. Цю дорогу протяжністю більше 60 кілометрів планують розширити та капітально відремонтувати, розповів керівник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області Олег Береза. Один з найбільших вантажопотоків, де відбувається експорт, імпорт продукції через шляхом авто, через автотранспорт. Це, звісно, це є Раваруська. Тут найбільше, до 1000 машин буває. Ця дорога, яка була відремонтована в 2012 році до Євро-2012, не витримує тих всіх навантажень і, відповідно, створює небезпеку як для самого проїзду, так і для закупорює саму дорогу. Зараз триває розробка проєкту. Якщо ми говоримо про розширення, то це 2+1, ці смуги руху між населеними пунктами, буде з'являтися ще одна смуга, якої зараз немає. Проектом передбачається також влаштування велопішохідних доріжок, освітлення, нових зупинок, перевлаштування існуючих, ну і, власне кажучи, капітальний ремонт самого покриття. За словами Олега Берези, завершити розробляти проєкт планують до літа. Потім зможуть підрахувати, скільки це коштуватиме та звертатимуться по фінансування до Європейського банку реконструкції та розвитку. Олена Данило, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина. Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації. Василь Костів – мешканець села Верхня Яблунька Боринської громади. Радіотелефоніст відділення управління мінометної батареї механізованого батальйону військової частини А-466. Загинув під час виконання бойового завдання. Іван Веспянський – мешканець села Волове Бібрської громади. Боєць 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув 16 квітня поблизу населеного пункту Ступочки Краматорського району Донецької області. У воїна залишилася мати і брат 8 років. У львівському геріатричному пансіонаті зараз живе 309 людей. 50 із них – це вимушені переселенці. Серед них Олександр Сорокін. Він евакуювався з Лисичанська торік у березні. У пансіонаті живе 9 місяців. У нього ампутовані обидві ноги. Пересувається чоловік у візку. На умови в пансіонаті не нарікає. Я не знаю за других, я кажу сам за себе. Для мене проблем нема ніяких. Обслуга – добре, інсулін є. Сніданок, обід і вечеря є. У мене є пенсія, 3/4 тут її забирають, а 1/4 частину віддають мені на руки живими деньгами. Іван Кузьома – ще один мешканець пансіонату. Чоловік тут вже 5 років. У мене води скільки треба, навіть мови нема. Реабілітолога недавно прийшла з декретної відпустки. От приходить сюди, що трошки займається. І тут була реабілітолог, що займається. То направду горна зал, ми їздили, тут на відмови нема.
Реабілітологиня Устина Толстая каже, займається з пацієнтами відповідно до діагнозу. Якщо це рухові порушення, то ми покращуємо якість ходи у залі. Якщо це лежачі хворих, в мене їх на даний момент 10, тих людей, які потребують перевертання з боку на бік, допомогу в сидяче положення, щоб прийняти. Потім ми вже переходимо до складніших вправ. Це пасивно-активні вправи в ліжку. І так само в мене є пацієнти після протезування нижніх кінцівок. Таких пацієнтів теж у нас є багато, ми з ними виходимо на вулицю, ми вчимося ходити по сходах, долати різні перешкоди. А от 17 квітня у телеграмі офісу омбудсмена Дмитра Лубінця з'явилися фото, які зробили його представники під час візиту у Львівський геріатричний пансіонат. Вони виявили там порушення, про які у себе в телеграмі написав омбудсмен Дмитро Лубінець. Серед них, цитую, у пансіонаті відсутні комплексні заходи з реабілітації та фізіотерапії, недотримання принципу безбар'єрності, доступу до питної води, порушення санітарно-гігієнічних норм, установленої норми житлової площі з розрахунку на одного підопічного. Забезпечується контроль за зберіганням інсулінових препаратів. Порушуються права підопічних володіти, користуватись і розпоряджатись власними коштами. Стіну, яка затекла і яка потрапила на фото омбудсмена, керівник закладу Микола Модь обіцяє найближчим часом відремонтувати. Проте із більшістю зауважень омбудсмена він не погоджується. Сказати, що у нас ідеально, ні. Ідеально не може бути. І я завжди говорю, ідеально буде тільки тоді, коли буде зроблений капітальний ремонт будинку. Капітальний ремонт не робився ніколи. Ідеально для обслуговування це буде тільки тоді, коли заробітна плата буде відповідала хоча б європейським стандартам. То в нас все зроблено для того, щоб люди себе почували комфортно і не було ніяких бар'єрів. Вода питна в нас теж є в кожній кімнаті. Лікарка закладу Ольга Ванівська показує препарати з інсуліном. Запевняє, зберігають його, як належить, у холодильнику. Тоді, коли була перевірка, то якраз був він винятий з холодильника для того, щоб проводити ін'єкцію інсуліну, щоб довести трішки до кімнатної температури. Заступник голови Львівської військової адміністрації Іван Собко каже, в обласній адміністрації отримали припис від омбудсмена і зобов'яжуть керівника закладу усі зауваження виправити. На сьогодні ми маємо припис і подання уповноваженого з прав людини, пана Любінця, про те, що є певні зауваження до умов перебування пацієнтів, надання їм медичної допомоги та інші. Тому в мене особисто є претензії до керівника. Тобто не проблема в коштах, проблема у бажанні ефективно керувати закладом. В плані перевірки, то Департамент соціального захисту, звичайно, на це відреагує. Все це перефіксується, нададуть 10 днів керівнику це виправити. Якщо, відповідно, різко не будуть вжиті заходи в частині усунення цього, ми подамо на обласну раду, на управління майном спільної власності обласної ради, подання про притягнення до відповідальності відповідного керівника. Водночас директор пансіонату каже, у закладі відбувалась перевірка близько місяця тому, 16 березня, але поки що він не отримав жодного акту або ж результату перевірки, а про усі виявлені порушення дізнався із ЗМІ. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів. У Львові поліцейські затримали нетверезого чоловіка, який вчинив стрільбу із вікна квартири. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Нацполіції Львівщини. Подія трапилася сьогодні на вулиці Декарта. Про звуки пострілів правоохоронців сповістили очевидці. Правоохоронці встановили, стріляв 51-річний львів'янин. Він, перебуваючи на підпитку, здійснив кілька пострілів з вікна квартири на третьому поверсі, а потім поліцейські вилучили предмет, схожий на мисливську рушницю та гільзи. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує позбавлення волі на срок від 3 до 7 років. У Львові на Сихові фахівці Держекоінспекції зафіксували несанкціоноване звалище відходів. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Державної екологічної інспекції у Львівській області. Стихійне сміттєзвалище виявили на вулиці Навроцького, за 60 метрів від залізничного переїзду. Там інспектори помітили будівельні відходи, пластик та залишки сухих рослин на площі 40 та 20 квадратних метрів. Цитую, інспекція звернулася до Львівської міської ради для вжиття заходів реагування та прийняття рішення згідно із законом України про відходи. Йдеться у повідомленні. Людей, які викинули сміття на території, наразі не встановили.
У відділенні діагностики Західноукраїнського дитячого медцентру тестують новий апарат – томограф. Показує, як працюватиме прилад комп'ютерної томографії лікарка-радіолог Ярина Козак. З допомогою нашого обладнання ми можемо бачити різні структури, різні щільності тканин. Наприклад, як зараз ми можемо переглядати тканини в м'якотканинному режимі, ми можемо переводити в зображення в 3D і також бачити зовнішні структури. Тут тестуватимуть дітей, пацієнтів центру із онко- або ж рідкісними захворюваннями. Ось так виглядає дослідження мозку пацієнта. Тестування займає близько 2 хвилин, розповідає лікар променевої діагностики Роман Козак. Його після лікарі зможуть детально його досліджувати та виявляти недуги. Сіра – це тканина мозку. І оце біле, яке відповідає по щільності, як кістка, це є звапнення, її тут не повинно було бути. За словами завідувачки Центру діагностики Оксани Очеретної, дотепер комп'ютерного томографа у закладі не було. Наші спеціалісти готові. Ми мали приміщення для комп'ютерної томографії. Ми давно вже потребували це реально по відношенню до нашої роботи. До цього часу пацієнти нашої клініки переїжджали в інші установи, і державні, і приватні, де виконували це дослідження. Має малу кількість опромінення порівняно з іншими, в тому числі комп'ютерними томографами, бо нам важливо це. Наші пацієнти в своїх протоколах лікування, частина з них, ті, що лікують пухлинні захворювання, мають опромінення також. І ще один апарат, який подарували медцентру, дозволяє робити дослідження для виявлення, зокрема, лейкемії. Ми беремо пробірку з матеріалом, ставимо сюди штатив і запускаємо. Він мільйон клітин передивлюється і ззовні, і всередині. І він вибирає патологічну клітину і вибирає нормальну. Ми не втрачаємо час на транспортування біоматеріалу в інші лікарні. Дотепер ми скеровували в Охматдит київський, але, на превеликий жаль, під час війни логістика була досить ускладнена і ми очікували довго результат. Тепер ми можемо це виконувати в себе і дуже швидко видавати результат. Також тепер у лікарні запрацює обладнання, де визначають сумісність людей для майбутнього донорства органів. За словами заступниці директора медцентру із медичної частини Олени Козлової, така техніка центру була особливо потрібна, адже після повномасштабного вторгнення у клініці приймали дітей зі всієї країни із онкологією. Загалом, за її словами, лікарні подарували медтехніки та розхідних матеріалів на 45 мільйонів гривень. Наш центр був визначений як хаб для онкологічних і онкогематологічних дітей. Близько 600 дітей пройшло за цей час через наш центр. Вони були госпіталізовані до нас, їм було надано допомогу, стан їх стабілізовано, перекладено медичну документацію і оформлено все можливе, також спрогнозовано так звану мапу для тих пацієнтів, куди вони їдуть і продовжують лікувати. Гроші на це обладнання зібрало на благодійному аукціоні посольство України у Великій Британії. Усе обладнання уже встановлене, частину уже використовують, а решта запрацює повноцінно після отримання необхідних документів. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне, новини, Львів. У парку культури та відпочинку імені Богдана Хмельницького у Львові стартував сезон атракціонів. Про це повідомляє Львівська міська рада. Відповідно до повідомлення, парк працюватиме з 11 до 19. Вихідні дні – понеділок та вівторок. За даними Львівської міської ради, каруселі щорічно проходять діагностичне експертне обстеження Західним експертно-технічним центром та Держгірхімпромнаглядом у Львівській області. Відтак є безпечними для відвідувачів.
Ви дивитеся «Суспільне Львів». Підписуйтеся на «Суспільне Львів» у соцмережах.